Так, подаруємо ось таку малишку. Зараз покажу сестричок, папу і маму. Так, ось я знайшов другого котенка. Так, ось татко, ну він напевно не підійде до мене. Ось мамка. А татко не підходить, татко тікає. Є ще ось такі малятка. Можна мені Женьку? Ні, ну, вона ще дуже маленька. А ти чи? Бо я показую. Щоб хтось собі вибрав і забрав. Добрі руки. Безкоштовно.